Для нас світ трошки по-іншому поділився. Мені здається, це для зовнішнього світу до Бучі і після Бучі. Тому що вони раптом побачили те, чого бачити не всі хотіли. Тому що ми маємо не менш страшні злочини. А зараз на Чернігівщині відкриються ті катівні, і невідомо, скільки там закатованих, замучених людей, скільки там є вбитих. А далі розстріли Харкова. А страшна трагедія Маріуполя, а трагедії, які відбуваються, і ми досі не знаємо, а що з тими людьми, яких затримують, захоплюють. Ми тільки про мерів можемо щось знати, активістів, яких захоплюють на півдні України. Тому насправді для нас це є один зі страшних етапів, тому що тут він просто був дуже видимий, дуже помітний. Ми побачили страшні, ну страшні акти такого, знаєте, відвертого демонстративного геноциду. Для нас це дуже велике емоційне спотрясіння, те, що ми побачили. А для світу, ну, виявляється, для світу це стало якимось певним откровенням. Що стосується рашистської реакції. Насправді, а тут немає нічого нового. Я вам нагадаю, що коли вони закатували, пригадуєте, в Катині польських офіцерів, польську інтелігенцію, ну, німці цим скористалися, німці відразу туди привезли в міжнародні комісії, незважаючи на війну, вони зуміли знайти цей спосіб, вони це задокументували, показали. Що зробив після того Союз? Він заявив, цього не було, це зробили самі ж нацисти, це їхня робота, це вони розстрілювали там поляків, а після війни вони змалювали спеціальну комісію, яку очолював якийсь із чергових толстих, я вже не пригадую, які там з них тих графів там було до бісової матері, які оформляли злочини німецько-нацистських окупантів з тих злочинів, які зробила сама ж совєтська система. Я пригадую дуже добре їхні висновки по Катині, де вони доказували, що це вони ні при чому, все, і оті розслідування їхньої комісії, які вони оприлюднювали, більше того, вони їх передали тоді в Організацію Об'єднаних Націй. Шукайте аналогію, сталінський режим тодішній, в 45-му році, і сьогоднішніми рашистами, які сьогодні там добилися, першими встигли подати заявку про засідання Радбезу, в зв'язку з тим, що, мовляв, їм там приписують те, що вони наробили. Абсолютна копія того все, що робилося. Я пригадую інші їхні документи, які в мене десь колись давно вдома зберігався, їх тоді публікували, навіть в Союзі матеріали, а уніштаженні там Успенського собора, Києва, Печерської лаври німецькими нацистами. Всі ми знаємо, що це вони підірвали. Ми знаємо, під які обставини, під що. Але вони свої злочини переписували на інших, на кожного можна було списати. Тільки от вся різниця в тому, що 45-го, десь, ну, принаймні по 49-й рік, коли почалася вже дуже реальна гонка озброєнь і вже перестав будь-хто вірити рашистам, плюс Маккарті вже, Маккартні зробив свою роботу в США, до того моменту дуже багато світу, закриваючи очі на правду, казали, так, ну, Радянський Союз, який витримав всю там важкість Другої світової, не можеш брехати. Зараз, мені здається, їм не вірить уже ніхто, крім тих, кого вони у світі відверто корумпували. Зараз питання не в тому, що вони брешуть. Зараз питання в тому, чи буде знайдений механізм видворення РФ з міжнародних організацій, або принаймні видворення її з керівних органів. Тому що мова йде не тільки про Радбез ООН, де, ну, не може країна, яка творить злочини проти людяності, це геноцид і воєнні злочини, бути з правом вето постійним членом організації, яка відповідає за збереження миру у всьому світі. Ну, не може. В іншому випадку просто треба розпускати ООН. Тут я згоджуюся із словами Кулеби, тому що в такому випадку при збереженні цього статусу кво ООН просто більше не потрібне взагалі. Ну, треба думати про те, що, можливо, заява про вихід з ООН, погроза виходом з ООН ключових держав. Пригадуєте, США таким чином повелися з ЮНЕСКО, коли там, ну, почали відверто гратися політичні ігри такого, знаєте, теж проросійського толку. Тому, очевидно, з цим треба щось робити. Але є дуже багато інших структур. МАГАТЕ, яким де-факто, фактично, керують рашисти з Москви, тому що весь апарат фактично створений ними. Червоний Хрест, який заглядає в очі там і Путіну, і Аврову. Міжнародний Червоний Хрест, по якому треба дуже багато що змінювати. Слава Богу, G20, здається, їх таки потурять. Вони вже там не будуть, як і в G7, G8, як я колись був раніше. Але в міжнародних організаціях, в ОБСЄ, в інших, ну, вони не можуть мати права вето. І ці організації треба або закривати і створювати нову архітектуру, або щось інше. Тому що для світу, от злочини Бучі, вони стали, ну, певним моментом прозріння. Але від прозріння до реальних дій, ну, є ще досить довга дорога.
Тут свіжа інформація, пана Тараса, надійшла. У селі Ягідне на Чернігівщині російські військові тримали у підвалі школи понад 150 місцевих жителів. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, у невеликому приміщенні хворіли та вмирали люди, але їхні тіла не виносили. У шкільному підвалі разом із рештою заручників були і діти. Тобто, бачите, не бучою єдиною, і нас фактично в кожне місце, в яке ми будемо зазирати після деокупації, чекатиме ось така історія, правильно? Так, я про це ще вчора писав, тому що ця інформація прорвалася з першими нашими бійцями, які прийшли в той район, які побачили заміновані тіла українських громадян, закатованих там тощо. Ми не маємо ще, тому ж Ягідному, ми не маємо ще досі відповіді, а скільки там закатовано, чи від голоду, чи від поранень, там померло людей. Їх там ніби не розстрілювали, принаймні поки що не було відомо. Їх там морили, катували, і вони там вмирали. От скільки 150 людей вижило, а скільки там померло. Це надзвичайно страшні речі. І є попередні дані, поки що вони ніким не підтверджені, про те, що фактично винищено кілька сіл на Чернігівщині. Можливо, це не є великі села, там є маленькі села теж, але кілька населених пунктів знищено військами, військовими частинами, які є з батьківщини їхнього того Шойгу проклятого, Стуви, які прибули сюди теж вбивати Україну, де відбувалися ті ж самі катування. Тобто, насправді, цих речей буде дуже багато, тому що вони приїхали вбивати українців. Вони не приїхали тут щось інше робити. Тобто, оця і всі розповіді, які от зараз мені дуже не сподобалося, що один з телеканалів, який там мав відношення до одного з членів ОПЗЖ, чи той ще є ОПЗЖ, чи вже немає, ОПЗЖ вже ніби нема, поставив взагалі навіть опитування. Чи вважаєте ви правильним те, що українська влада не здала Україну Росії в перші годині війни? Взагалі, саме питання, має канал бути після цього, мені здається, знятий з реєстрації, заборонений. Ви розумієте, про кого йдеться, про там один телеканал, одного члена ОПЗЖ, там з бізнес-кругу їхнього. Так от, ми собі маємо уявити, що якби не відбувся цей колосальний опір українських збройних сил, якби не відбулось формування тероборони, ми би Бучу дістали в неймовірно більших масштабах дуже багатьох великих містах. Давайте згадаємо один маленький нюанс, він для мене дуже важливий. Що склад тих, хто був у Бучі, ота особлива аномальна жорстокість з розстрілами. Більшість, крім аномальних певних випадків, вони зворовилися або до деперсоніфікованого вбивства українців. Це бомбардування, коли тобі дали координати, ти знаєш, що ти бомбардуєш мирні квартали, а тобі плювати, отак як ті літуни, яких збивають наші, які кажуть, нам же далі координати. Вони не бачать в очі, вони не стріляють в потилицю. Дуже багато таких злочинів. А оце окрема категорія, це типове для рашистської воєнщини. Є другі, де мародерство, зґвалтування, це рівень цивілізації на тій помиті історії. Це інша, знову, тема. Пане Тарасе, а тема Бучі. Мусимо вам дякувати, просто вже за полудень. Колись цю тему дослідимо окремо, я думаю, там дійсно дуже серйозно. Обов'язково, звісно, з вами завжди цікаво спілкуватись, вас завжди цікаво слухати, ви предметно розкладаєте свої думки. Ми вам дуже за це вдячні, політолог Тарас Чорноїл був з нами на зв'язку.